Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіацентру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати з нами пана Євгена Василенка, речника головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію у місті та на Харківщині за період минулого тижня з 11 по 17 березня. Пане Євгене, вам слово. Вітаю. За минулий тиждень з 11 по 17 березня підрозділи Харківського гарнізону здійснили 400 виїздів. З них на ліквідацію пожеж 304 виїзди. Пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, сталося 26 виїздів. І пожежі в екосистемах 237 виїздів. Для надання допомоги населенню рятувальники залучались 49 разів. На пожежах за минулий тиждень рятувальниками було врятовано 6 та евакуйовано 24 людини. Також за цей час загинуло 4 та постраждало 2 людини. Сапери зведеного загону ДСНС, які наразі працюють на Харківщині, за тиждень здійснили 233 виїзди. Було розміновано 298 одиниць вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС. У порівнянні з минулим тижнем їхня кількість збільшилась, саме кількість піротехнічних розрахунків, з 20 до 32. Безпосередньо наразі працює 167 саперів, 73 одиниці техніки та 8 одиниць машин механізованого розмінування. З початку війни піротехніку обстежили 4521 гектар території, з яких за допомогою машин механізованого розмінування 153 гектари, 3110 кілометрів лінії електропередач виявлено та знешкоджено 88 956 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один підрив цивільного населення на вибухонебезпечних предметів. В результаті цього підриву загинув чоловік. Подія трапилась 14 березня у місті Куп'янську. Чоловік під час прибирання з власної території на городі натрапив на вибухонебезпечний предмет. В результаті детонації він отримав важкі поранення, несумісні з життям. І по дорогою до лікувального закладу він загинув. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, переважно до мешканців, які проживають на декупованій території, про високу мінну небезпеку на цій території. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба викликати саперів за номером 101, 102 або 112. Ні в якому разі не підходити, не чіпати, розвернутись і відійти від вибухонебезпечного предмета тією ж дорогою, якою ви прийшли. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 11 березня сталося відразу 5 пожеж, які пов'язані з ворожими обстрілами, які виникли у Куп'янському, Харківському та Чугуївському районах області. У місті Вовчанськ горіло 2 житлових будинки, господарчі споруди, гаражі, легковий автомобіль на загальній площі близько 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені щонайменше 8 житлових будинків з надвірними забудовами. В результаті обстрілу поранена жінка 1957 року народження. Вогнеборці пожежу оперативно ліквідували. Вночі ворожа авіація скинула керовану авіабомбу на житловий район в місті Куп'янську. Ця подія сталася також 11 березня. Сталися значні руйнації 5-поверхового житлового будинку. Безпосередньо виникла пожежа, горіли 4 квартири в різних під'їздах на різних поверхах загальною площею 150 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники, на щастя, під час цього бомбардування і на пожежі ніхто не постраждав. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу. 12 березня в селі Подоли Куп'янського району в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горіли господарчі споруди та 2 легкових автомобілі на загальній площі 40 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, жертв постраждалих не було.
13 березня сталося дві пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами на відкритих територіях з загальною площею понад 3 гектари. Сталися ворожі обстріли, прийшлись на місто Куп'янськ. Також у місті Вовчанськ в результаті бомбардування сталися руйнації житлових будинків, будівля магазину. Масований такий обстріл прийшовся по центральній частині міста Вовчанськ. Сталася пожежа в одній із приватних осель на площі 5 квадратних метрів. Рятувальники оперативно її ліквідували, обстежили усі зруйновані та пошкоджені будівлі. За попередніми даними, одна особа постраждала. 14 березня сталися в результаті обстрілу значні пошкодження 4 житлових будинків, господарчих споруд та пожежа виникла на відкритій території у селі Слобожанське. Загальна площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Згодом у селі Липці в результаті обстрілу горів приватний житловий будинок на площі 100 квадратних метрів, а також покинута двоповерхова будівля та автівка, яка стояла поруч на загальній площі 200 квадратних метрів. І вночі цього ж дня в селі Козача Лопань горіли дах житлового будинку та гараж на площі 50 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. 15 березня двічі вогнеборці Дергачівщини залучались для ліквідації пожеж, пов'язаних з обстрілами. У селі Козача Лопань горіла літня кухня на площі 50 квадратних метрів, а також газова труба на площі 1 квадратний метр. Усі пожежі були оперативно ліквідовані. Також цього ж дня в селі Бугаївка Вовчанської громади виникла пожежа на території приватного домолодіння площею 30 квадратних метрів. Цю пожежу також було оперативно ліквідовано. І в день ворог завдав удару по території медзакладу селища Золочів-Богодувківського району. В результаті сталися значні руйнації на території лікарні. Були пошкоджені, а також сталися пожежі у пункту екстреної медичної допомоги та недобудованому гуртожитку. Крім того, горіли 2 автомобілі екстреної допомоги, 2 приватних легковика. Загальна площа пожежі склала понад 200 квадратних метрів. Також на території лікарні, а також поруч були пошкоджені як житлові, так і інші будівлі. Пошкоджений легковий транспорт та автотранспорт екстреної медичної допомоги. 16 березня сталися 2 пожежі у селі Липці, а також у селі Довгенька Вільховацької громади. У першому випадку горіла трава на площі 100 квадратних метрів, у іншому випадку також 1 гектар сухостою. Усі пожежі були оперативно ліквідовані. 17 березня ворог завдав ракетного удару по будівлі медичного пункту в селі Бугаївка Чугуївського району. В результаті одноповерхова будівля пункту тимчасового перебування екстреної медичної допомоги була частково зруйнована. Крім того, сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів. Постраждало 2 працівників екстреної медичної допомоги – водій та фельдшер. Пожежу о 13.00 було ліквідовано. Вночі також у місті Вовчанськ горіли в результаті ворожого обстрілу горіли житловий будинок, 2 господарчі споруди, 2 автомобіля на загальній площі 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та надвірні забудови на загальній площі 200 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждала 1 особа, рятувальники ліквідовували дане загоряння, а також обстежували зруйновану територію. Під постійними ворожими обстрілами пожежа була локалізована, і тимчасово рятувальникам довелось покидати місце проведення рятувальних заходів через постійні загрози ворожих обстрілів. І вже вночі 17 березня близько 23.15 ворог завдав
удару по селищу Білий Колодець. Дві ракети прийшлось саме в безпосередній близькості біля будівлі пожежного депо. В результаті удару було частково пошкоджено фасад будівлі, вибито всі вікна, двері, ворота. Постраждало в результаті вибухової хвилі 4 пожежно-рятувальних автомобілі. Із 11 рятувальників, які чергували на бойовому чергуванні в пожежно-рятувальному підрозділі, один рятувальник отримав легкі поранення, це травма руки. Йому медична допомога була надана на місці. Це водій-рятувальник 1994 року народження, який працював саме в цьому підрозділі. Пожежі та інші виїзди не пов'язані з ворожими обстрілами. 11 березня сталася пожежа у гаражі в селі Панютіна Лазівського району. Горіли домашні речі на площі 25 квадратних метрів. Під час гасіння цієї пожежі рятувальниками було виявлено тіло загиблого 43-річного чоловіка. 13 березня на пожежах одна особа загинула, це жінка 1950 року народження в селі Борова Чугуївського району. Та одна особа постраждала, 80-річна жінка у місті Харкові. З цієї ж доби, 17 березня, внаслідок ще двох побутових пожеж, сталися дві пожежі, які забрали життя двох людей. У місті Дергачі горів приватний житловий будинок на площі 70 квадратних метрів. Постраждала 68-річна жінка, її 44-річний син загинув на місці. І вже 18 березня вранці трапилась друга пожежа з летальним наслідком. Цього разу у приватній оселі з села Глушківка Курилівської громади Куп'янського району горів будинок на площі 60 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого 72-річного чоловіка. Протягом тижня сталося 237 пожеж, пов'язаних з випалюванням людьми сухої трави, листя, очерету та іншого сухостою. Одна з наймасовіших пожеж сталася 13 березня. Увечері поблизу села Слобідське горіла суха трава на відкритому просторі. В результаті поривів вітру вогонь швидко поширювався як на іншу територію природних екосистем, так і загрожував безпосередньо приватному сектору. До місця події довелось направляти аж 10 відділень служби порятунку, понад 50 рятувальників, які всю ніч ліквідовували наслідки цієї людської недбалості, а саме причина виникнення пожежі – це був підпал людьми, і рятувальники першочергово запобігли розповсюдження полум'я на приватний сектор, і о 6 ранку пожежу було ліквідовано. Загальна площа цієї пожежі складала понад 7 гектарів. Складність гасіння була в тому, що значні пориви вітру, а також заболочена місцевість, яка не дозволяла більш оперативно ліквідувати наслідки цієї пожежі. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки, як на власному подвір'ї не розводити багаття у себе на території власних осель, а також не випалювати суху траву, листя, очерет поблизу приватного сектору та поблизу лісових насаджень. За умисне випалювання сухої трави, листя, очерету, інших природних екосистем є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. За минулий тиждень на водних об'єктах загинула одна особа і одну особу було врятовано. Незважаючи на те, що температурні показники вже весняні, що температура повітря вже значно вище нуля, на деяких водоймах ще залишається крига, її товщина мінімальна, і люди продовжують нехтувати правилам особистої безпеки і виходять на кригу. Стався трагічний випадок 13 березня
На ставку Трушівка у місті Люботині чоловік вийшов на кригу і провалився. Вік загиблого 1960 року народження. І 16 березня також сталася подія на місцевому ставку у селі Сковородинівка Богодухівського району. 73-річний чоловік вирішив перебалити, провалився під кригу. На щастя, поруч проходив наш співробітник, який був поза межами роботи. Цей час він знаходився неподалік цього ставка, він саме проживає в цьому населеному пункті, і він миттєво кинувся і надав допомогу чоловіку, витягнув його із холодної води, після чого його було госпіталізовано до місцевої лікарні. Якщо коротко, то в мене все. Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був речник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо брифінг. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!